Привіт, друзі! У нас знову невеличка подорож. Сьогодні їдемо через Борислав, Східницю. Так, ми вже в Бориславі, але перед підйомом на перевал. В минулому відео, зараз покажу, я виїжджав з Цюхова, з поворота. Цього разу нам прийдеться підніматися за поворотом. Скажу. Там підйомчик буде непростий на цей перевал. Скільки раз вже піднімався на нього на велосипеді, але кожного разу якось все по-іншому. Ось так. У нас дорога, яка йде до перевалу. Виглядає той поворот, той, що пішов наліво, звідти я виїжджав, коли їздив на Цюхів. До речі, якщо ще не бачив, то ссилочка буде в описі, складається з двох частин, навіть вдалося попасти на рай. А зараз ми спробуємо піднятися на перевал, нам прямо. Так виглядає підйом на перевал. І я вам скажу, це не просто. Так виглядає завершальний відрізок перевалу. Нам вдалося піднятися. На горі ми зробимо перевал. Там має бути лавочка. Можна відпочити. Це був найлегший підйом. Ми майже вже в Східниці. Майже доїхали. Ще трошки. كل ما ايد بتفتح باب تفتح سكة لعمر جديد فرحة ولما واهل صحاب
А тут, конечно, справжня кабіння. Але зато красиво. Так, добрався я сюди, до Гори Небесної Сотні. Хотів попробувати нафтусі, яка безкоштовна. В любий час, а вказується, тут закрито. А ні, відкрито. Так. Так. Добрався я сюди. Нарешті це довге. Біля Гори Небесної Сотні. Тут є така нафтуся. Хочу її спробувати. Та, на смак як нафтуся. Ліковальна, природня. Показники безпеки. Мікрокомпонентний склад. Натрій, калій, кальцій, магній. Ось так виглядає біветик. Велички. Біля підніжжя гори. Так, ми ще їдемо. А зараз намагаємося знайти водоспад лазний. Сподіваюсь, ми туди їдемо. Сівонько, по тобі, в чужому краю, день і ніч весь час. Можу сказати, до нього краще добиратися, коли сухо. А тут? Я би сказав, що давно вже не сухо. Так, тут вже краще, але який я після того? Ще трохи. 500 метрів. Так виглядає наша дорога. Нам туди. Ось так познищували дорогу, поробили колії, болото. Тут не то, що їхати, тут іти неможливо. Все повністю розбито. Тут вже трохи краще, бо тут можна перейти на таку пішохідну дорогу. Вона не знищена так сильно. І менше було собі нею пробувати йти. Нарешті ми добралися до вказівника, де вказано. Ось пише водопад лазний, стрілочка жовта. Ось тут маркування на дереві є жовтим. Ну, йдемо далі. Так, ось знову вказівник жовтою фарбою. Ще один. Нам туди. Що нас тут говорять, попереджають, до огорожі, до заогорожу не заходити, небезпечно для життя, водопад власний, гідрологічна пам'ятка природи, водоспад власний. Так, лавочка є, огорожа. Так, велосипед я залишаю біля лавочки, а сам пробую спускатися до водоспаду. Йдемо, телефон ми забираємо, і йдемо, так, розумію, сюди.
شويه. Так. Добре, що тут є поручні, щоб не поїхати вниз. Так. Так, ого. Все ж таки нам туди. Да, тут важкувато в контактах. Але поручні допомагають дуже. Так. Стоптали. Як конь, так? Двоє краще, мабуть, сюди. Так, ну, ми майже біля нього. Хтось ми звітом. Згори. Так, ніколи його не бачив. Для мене буде відкриття такої пам'ятки. Ну, тут же. Маленькі струмочки. Та, виглядає класно. Я думав, він буде менший. Цікаво. Дуже цікаво. Так. Навіть можна близько підійти до нього. Мінчики. Опа! Так, вниз, туди. Ну, я би сказав, що він мене вразив. Хоч як далеко до нього добиратися, але пам'ятка вартує. Так, гідрологічна пам'ятка природи. Водоспад лазні. Ось так. Не жити. Та я розумію, що може в пункті на одному чині. Я вже піднявся нагору, але застав мене тут обід, тому я вирішив пообідати з виглядом на водоспад. Ось такий красивий буде в мене вигляд.
Карпат. Пару слів хотів розказати про свою кухню, поки кипить вода. Ось виглядає воно ось так. Пальничок, балон, ультралегкий пальник з п'єзозапалом, кружечка, якої вистачає робити чай, каву. Також сьогодні у мене нові страви, харчі. Суп гороховий зі свининою. Паста з грибами. Ще не пробував. Дуже цікаво затестити. Кава. Все компактно, дозволяє на звичайній лавці розміститися. Перевожу в футбегах маленьких таких. Передня сумка. В принципі, все дуже міні. Компактно, якраз для подорожі на один день. Щоб не перевантажувати ні себе, ні велосипед. Ще раз хотів показати, хто не знає, що таке їжа харчі. Але це методом висушування зроблено, є ще сублімація. Ну, так всередині ось такий продукт. Він висушений, коли додаєш води, він повністю відновлює свої властивості. Це в нас паста. Так. А це ось таке морковочка навіть видно. Це в нас буде суп гороховий зі свинини. Тобто верх відривається, є спеціальний пакетик, заливається водою, закривається на такий блістер. І вона запарюється. Через 10-15 хвилин можна вже вживати як звичайну страву. Так, найсмачніша кава з виглядом на водоспад. Так, знайшов тут таку скорочену дорогу. І тут такі скали класні. Добре, що я скоротка, то не треба стільки обіжати, як я сюди їхав. Клас, мені туди прямо. Річечка, а нам прямо. Так, і тут ще й класний краєвид на річку. А мені аж туди. Приїхав я звідси. Супер. Ну, звичайно, провалля. Але краєвид класний.